Ну що ж, друзі, вітаємо абсолютно усіх хто долучився до прямого ефіру. Дякуємо дуже за передачу слова Ігор Семенович, Женя Золотоверха. Ми переймаємо вашу інформаційну естафету і продовжуємо ефір в ефірі Києва. в ефірі телеканалу Київ. Отже, діма у цій студії. І ми вже готові вітати нашого гостя сьогоднішнього. Це Микола Давидюк, політичний експерт. Вітаємо вас. Доброго ранку. Дякую дуже, що долучились до ефіру. Ну що ж, давайте розпочинати потроху з найважливіших інформаційних меседжів. Звісно, всі вже бачили прес-марафон волод... Володимира Зеленського всі вже бачили ті перепалки, які там були зокрема з Савіком Шустером, Наташою Влащенко з Юрієм Бутусовим, з Михайлом Ткачем. Зараз всі ці, е, ну якщо можна їх назвати, конфлікти будемо обговорювати. Ну звісно, з останніх новин е, ДБР Державне бюро розслідувань почало кримінальне провадження за фактом публікації журналістом Юрієм Бутусовим. Відео з пострілами з гаубиці е, відповідне відео вже прикріпили з одного боку. З одного боку, ми бачимо, що так відео, що е, я не пам'ятаю, що це за е, квота, але журналіст, наскільки я знаю, а журналіст немає не має права, права участі у бойових дій або тримати, не дай Боже е, автомат, да. або не дай Боже стріляти з гатусом своєю чергою заповняє, що це були навчання, і жодним чином він нічого не порушив. Він потім відредагував свій пост, втретє, ага. і написав, що це були навчання. Хоча до того він казав, що б'ю по російським окупантам, але менше з тим тут. Е, От дозвольте, пане Миколу, трошки роз'яснити державне бюро розслідувань. Чи має право воно, за... воно займатися безпосередньо журналістами? Бо наскільки я знаю, можливо, я помиляюся, ДБР розраховане для високопосадовців. Поясніть, будь ласка. Якщо можна розпочнути це понеділок із жарту. А журналісти ж самі казали, що ви четверта влада. От і будьте високопосадовцями і отримайте так. Що Діма, дімо Всіх, всегда? А, а, розумієте, насправді відходячи від е, жартів. А насправді ДБР взагалі не має жодного відношення, окрім кулуарних ситуативних впливів офісу на них. О, ДБР взагалі, як орган підвис, він сьогодні не працює, і якраз такі топ-чиновники корупціонери з таким складом ДБР, я маю на увазі зараз керівництво, почувається себе дуже комфортно і класно і, скажімо, явно їм нічого не загрожує. Якщо вони відкривають справу на журналіста, вони демонструють свою політичну вмотивованість, а і вони демонструють те, що це якраз такий орган, який покликаний сьогодні займатися швидше розправами, ніж насправді розслідувати корупцію в той же час. Давайте чесно скажемо, що пан Бутусов а, при супер яскравому виступі і задаванні питання під час прес-марафону, а після марафону повів себе не зовсім по журналістськи можливо, навіть не зовсім патріотично, в силу того, що а, робити такі. Скажімо так, дії і акції з реальною зброєю, з реальним ворогом, напевно, не до кінця коректно, і ось ця бравада насправді вона дійсно може коштувати життя людям, і вона покликана виключно для хайпу. Мені здається, що хайпу, причому здорового, нормального, він отримав більш ніж достатньо під час прес-конференції. Він підняв одне з найважливіших питань, яке є сьогодні в державі. От це питання вагнерівців. і Я думаю, що ось друга частина, яку він сам придумав. Мав, йому придумали, вона більш за все була зайвою, от але реакція, якраз таки була ще гіршою, ніж насправді зробив сам Бутусов. Пане Микола. Ну тут не можемо не перейти до теми вагнерівців, яку підняв Бутусов. І відповідь президента, якщо так це разом зібрати, то відповідь президента була наступна: Василь Бурба, який є головним обвинувачу обвинувачувальною стороною всього цього процесу, який звинуватив вище керівництво влади у тому, що вони здали з Лили операцію з вагнерівцями, от що Василь Бурба насправді діє в не в інтересах держави, а в інтересах Петра Порошенка, який до кінця зберігав свій вплив на головне управління розвідки. От і власне тут цікаво, наскільки Юрій Бутусов є залежним від пана Бурби, і наскільки є незалежною його позицією щодо того, що він озвучував, що він озвучував цю позицію не як незалежний журналіст, а як людина, яка безпосередньо підпорядкована пану Бурбі. Ну я не думаю, що Бутусов підпорядка боротьбі і, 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 і з точки зору того, що він пише і про що пише, і з точки зору там моїх внутрішніх інсайдів. А, друга річ все-таки, журналісти Словокам не підкорюється. І це наша прекрасна відмінність від чилі 70-х і 80-х років минулого століття. От і багатьох інших країн. А тому я, я не вірю в це. Але насправді, скажімо так. А, чи міг мати інсайди від бурби Бутусу? Ну очевидно, що так. Я думаю, що це один з його інсайдерів. Він Але... так і не відповідь. До речі, От я чекав, чекав відповідь від Бутусова. Ну коли Зеленський ну, йому справді, поставив насправді насправді ж інсайдерів можна і не здавати. Це якраз ті джерела, які журналіст тримає на всяк випадок, тому що ті, хто а, поставляють інформацію, вони повинні бути як мінімум інформаційно в безпеці. Так от а, на так, рахун... з іншого боку, з іншого боку, просто журналістів можуть використовувати. Їх називають у цій ситуації зливні бачки. Некрасивим ну, словом, утім, так часто буває. Є дивіться, якась це... високопосадова людина, яка зливає інсайд. Дивіться, це крайнє емоційне забарвлення на рахунок зливних батьків. Ну, наприклад, ви говорите правду, але фактаж наявний в силовиків. Ну, наприклад, хлопців, яких звільнили. Хтось угу. же це злив цю інформацію угу. з іншої сторони, те, що їх звільнили, ми ж дізнались правду. То це про зливний бачок чи про дізнатись правду, так тому, скажімо так, чи є інформаційні маніпуляції на ринку? Так є. Але чи можна всіх, хто говорить правду називати зливними бачками? однозначно, ні? Це це тоді буде комусь вигідно і дуже жорстко вигідно, і якраз таки для дискредитації окремо взятих там, наприклад. Насправді історичних скандалів в історії України так там візьміть Януковича, Кучму, Ющенка там Порошенка зеленським. Ну це ж е, теж інформація, яка ставала публічною не завжди, е, там з відкритих джерел, так скажімо м'яко. Тому я, я я б до я б до цього відносився, скажімо так, більш ліберально. От але в той в той же час дійсно є велика кількість інформації на політичному ринку, яка взагалі не перевіряється і не має джерел для прикладу телеграм-канали, ринок телеграм. -канали грам каналів по трафіку сьогодні не поступається ринку класичних змі я думаю навіть фейсбук фейсбук вже Дозво... переміг у цій ситуації да дозвольте от завершити і поточнити щодо вагнерівців е, зокрема от читав так само деякі думки я не говорю про те що вони відповідають дійсно ні думка а ви прокоментуйте. думки що протягом останнього року коли було анонсовано фільм розслідування про вагнерівців пан Бутусов найактивніше за все виступав і говорив про те, що ще трошки ви побачите таку зраду, неймовірну. І ось коли пан Грозів опублікував це розслідування, як виявилося, жодної нової інформації, окрім того, що була відома, жодних там підтверджень, що це зрада чи перемога немає. Зокрема, офіс президента в обличчі Андрія Єрмака відповіли на це, сказавши, що там був вибір або перемир'я, або знову ж таки не зрозуміла. Але, але да, от, не зрозуміли не зрозуміло, чому пан Бурба є. Єдиним джерелом у цій історії, і і поточнення ще одне: і деякі думки кажуть, що от пан Бутусов, е... ну я не буду його звинувачувати в істеріці, бо там істерика була з двох сторін: з пана сторінь, Зеленського і з пана Бутусова. Давайте відвертим бути. Е, Істеріка, ця, дві річки, знаєш, але істерика відбулася через те, що пан Бутусов намагався, хоч якось себе виправдати, тому що після опублікування розслідування на нього пішла перша хвиля. Критики, Хей, що, що ж ти нам пообіцяв, а де ж та зрада? Ваші думки, як ви це, це бачите? Я думаю, що це ж не повне розслідування ще, і угу. це текстова версія, тільки буде друга частина. Потім це все сумується в великий відеоролик, який фільмом чомусь почали називати. Третій момент теж дуже важливий. А хто сказав, що грозів істина в фінальній інстанції? Тобто заїжджий болгарський розслідувач, який от значить всі хайпові теми збирає. Каналізує, а потім починає ними управляти, торгувати, шантажувати. Я не знаю до кінця, насправді, істинний мотив цієї людини. От мені здається, що до в речі, до, журналістів... до білянки тут також є питання, тому що пам'ятаєте, коли вони, вони були нашими рятівниками у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, uh -huh. коли вони розслідували ситуацію про збиття Збитого боїнгу. Була. А потім вони якимось дивним чином переперейшли на бік того, що вони постійно почали шукати в Україні нацистів, і вони почали постійно успішно їх знаходити, успішно звісно, Сно в лапках вони знаходили нацистів будь-якому молодику, який там ви викидував привітання нацистське, чи щось таке. Вони це доводили, що, от, бачите, в Україні досі є нацисти, і таким чином підігравали російській пропаганді. Mm. До речі, тому я теж не вважаю, що він фінальна інстанція. На рахунок того, там як продовці, я думаю, це швидше там до нього питання і до його інформаційної політики, його блогу чи його персонального бренду як журналіста. Ну от чи треба нам це розслідування довести до кінця, однозначно треба. Ну от я думаю, не тільки це, і не тільки по Зеленському, і по багатьох інших президентах. те, що у нас питань до наших лідерів більш ніж достатньо, це правда. Ну от, якщо є небезпека для країни, то це робити треба в рази швидше, бо виходить так, що підозра на зраду в найвищому кабінеті, а потім грозів пропадає. На рік, mm -hmm. ну тобто, да, якщо да. ти кажеш, що там загроза і ти зникаєш, то треба ну, якомога ти відпо... швидше. Наскільки ти відповідальний? Такму тому я, я б не ставив би грозіва, от як приклад е, супержурналістки. Я думаю, в Україні в рази краще журналісти, їх в рази більше. Пане Микола, ми тут вже фактично половину нашого ефірного часу витратили на це питання. Вочевидь, треба, як мінімум, годину, щоб все це обговорити. Утім, давайте може пришвидшимося ваші там напев... одну ми вже підкреслили тему з. Прес-конференції Зеленського. ще дві, на які б ви б звернули увагу особисто. Зокрема, от знов ж таки дозвольте. Я дуже останнім часом люблю аналітично так розглядати і шукати підводні камені, тому що от, ну не вірю. Я в те, що от, бачу, в те, що говорять, і я шукаю якісь там підозрілі штучки. В мене підозра виникла тоді, коли я побачив список журналістів, які будуть присутні на цій прес-конференції, і дев'яносто. 90... Та давайте навіть 95% всіх журналістів це жорсткі критикани Зеленського. От жорсткі, тобто про теплу ванну там взагалі не йшлося. А ті представники телеканалів, які були більш дотичні до Зеленського, вони ставили абсолютно рівні питання без хайпу, без нічого. То у мене питання: чи це така стратегія? Можливо, Зеленський хоче таким чином показати, що все ж таки він переможе. Ці олігархічні медіа чи не переможе що це було? Не знаю. Взагалі мені, от, мені подобається. Що за стратегія? Е, твій внутрішній політтехнологічний пошук. Я вважаю, зради. Ні, ні, навіть не зради. Тут все таки включена аналітика і пошук дизайну цього рішення. А чому саме так? Я теж про це думав. Не виключаю цю версію. Вона дуже правдива, дуже тонка і професійна. Ну от а друга річ. А ми вже збудували таку країну, от якщо ти візьмеш, наприклад. Е посадиш лайтових журналістів, як це роблять в 90% там країн пострадянського простору і е, східної Європи, насправді ну, е, Угорщина чи Польща проводить в супер такому лояльному середовищі ці прес конференції, приходить Радіо Марія і задає Дуді питання: чому ви такі класний? І в нього є 40 хвилин, щоб відповісти нормально на це питання. Чи в Туреччині давайте подивимося прес-конференції, чи в Росії, чи в Білорусі в будь-якому з наших сусідів? Ми виховали таку суперрадикальну е, демократичну країну, де Рівні питання вже вважаються програшем, і ти повинен а, ну драйвово, динамічно. Причому ми ж не тільки хочемо За можливості суть. плюнути про президента. Ні, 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 ні обличчя, не зараз зараз ну, факти кажуть я, я хочу. Зараз не, нейтрально пройти між цим, типу, не, не, не війти ні в жодну сторін. Але ми хочемо і форму, і суть, і динаміку цього всього, і щоб це виглядало дійсно, як круті Олімпійські ігри забіг просто прямо на стадіоні, марафон чи там спринт, Бо якщо буде інакше, всі кажуть, ну все зрозуміло. Продався. Вже продався, зрада це. Але ти подивіться тут ще ще такі питання. Це, це, це запит суспільства, це по великому рахунку наркотична інформаційна залежність. Ми не хочемо спокійних довгих розмов. Ми вже хочемо, щоб неслось. Друга річ це про самого Зеленського. Дійсно, частина журналістів, ну наприклад, Савік Шустер не зрозумів, куди потрапив при всьому його досвіді. Його використали. Причому було видно по його обличчю, як він змінився в ході цієї. Прес-конференції, він прийшов атакувати, отримав суперудар в началі, на початку. І потім він, він, він просто десь в нокдауні лежав, ходив. Потім він ще пів прес-конференції ходив з блокнотом по цій території. Не міг за біля камер стояв, і навіть е, самі режисери цієї прес-конференції його періодично показували, як сумний Савік Шустер стоїть на верхній трибуні. Ну, і, напевне, він напевно чекав, що зараз він звернеться він, до аудиторії. якщо, якщо, якщо згадати Макіавелі, Савік же любить Італію. Да? про процитувати йому його місцевого класика. От він своєму Лоренцо приніс погану звістку, і причому звістка прийшла раніше ніж він повернув Ся в офіс, ну от тому зрозуміло, шо ну, до твоєї теорії, що да, це частково теж було. Але не тільки це насправді відподачі три питання: це Вагнер, вертольоти, конфлікт з Захметовим. І, і от це теж відповідь на питання. Вийшло так, що запам'ятались тільки негативні сторони. Він не доніс позитивних меседжів. Хоча він говорив позитивно, що є децентралізація, що є там ринок аграрки, що йому подобається міністр охорони здоров'я Ляшко. Але це не потрапило в топ заголовки. В топ заголовки якраз потрапили потрапили угу. Ну давайте, давайте до конфлікту за У нас 6 хвилин залишається. Тут цікаво, що це напевно. Буде зараз наступні два роки точно два з половиною року, скільки в нас Зеленський залишається, чи я правильно Да-да-да, вже менше два з половиною. Да. Екватор був нещодавно. І, а, і наскільки взагалі що Що буде? Що буде зараз з цим конфліктом? І дозвольте мою е, початкову аналітику давай, полі... майбутнього давай. політичного експерта. Я думав, ти будеш майбутнім мером. Я про я це на майбутнє. Зараз поки що пригаймо зробити цього меру. Да. Да. Можливо, я одразу президент. Хто знає? Да. Дивіться, от е, дуже люблю відслідковувати пул е, Володимира Зеленського. Е, там прихильники слуги народу кажуть, що Володимир Зеленський оголосив бійку В, війну олігархам. Ахметову, да. ми це бачимо з іншого боку. Представниця телеканалу один плюс один, який належить е, дуже прозоро Ігорю Коломойському, Наталі Мосичук. Доволі дотичне питання поставила, і я не скажу, що Володимира Зеленського на один плюс теплі ванни, е, враховуючи останні 5-6 ефірів програми право на владу. Там просто його не критикують, а просто обговорюють. Чи це війна з олігархами? Чи це частково вибіркова війна з олігархами? З питання, питання, хто дизайнер цієї війни і хто приніс цю ідею? Хто режисер. Таки, так. Перше, то, то явно не сам собі режисер. Але Зеленський, наприклад, ставимо ціль, моделюємо, так, щоб. Через там півроку всі олігархи були під санкціями? Наприклад, то Коломойський уже під санкціями. Тоді задає наш слухач і глядач звичайне питання: а чи не може бути так, що на стартовій мисці про спорт? Да, почали От, на стартовій е лінії один олігарх уже під санкціями, а інші ні? Чи хотів би він, щоб всі інші були теж в таких же умовах, як і він, що вони були в рівних умовах, що вони теж були під санкціями, так? Тому зараз побутує така теорія і версія, про яку говорить інсайдер, що е він міг якраз таки драйвити ці внутрішні санкції, тому що сам знаходився під американськими. А так зараз всі олігархи стали олігархами. Ну і це зрівняло. І звідки, власне, і один із сентиментів злості Ахметова, те, що ну, він каже, я ж білий олігарх, не те, що Коломойський. Ну, от, і він, намагав, він знаходить собі пояснення, що він, начебто, інвестор. Ну, Насправді всіх посміхає, от, але він не погоджується з тим, що він там повинен бути під одну грибьонку разом з Коломойським. От, тому зараз, скажімо так, боротьба з олігархами поки що щитується через заголовки про вій... як війна з Ахметовим, uh -huh. От. Але знову ж таки, що питання, що буде з іншими олігархами, от, і наскільки по них це вдарить, і наскільки для них це критично. І найголовніше, боротьба з олігархами це список РНБО. Чи боротьба з олігархами це чесні суди, які вони не можуть купляти, в тому числі, конституційний 10 мільйонів доларів. Це, наприклад, і баришівський, який може, до речі, теж коштувати не дешевше, ніж 10 мільйонів. От а це антимонопольне законодавство, яке чомусь сліпе напроч до олігархів, от яке не бачить жодного з монопольних бізнесів як монопольний. І 30 років ці люди живуть просто на небесах, в золотих оковах, і їм все прекрасно. Чи, чи до цього питання повернуться? І далі, далі, далі. Тому що теж боротьба з олігархами не повинна призвести до того, щоб. Е Боротьба з олігархами це виключно боротьба за медіа. Ось цього не можна допустити. Ну, по великому рахунку: Берлусконі мав би сісти, Блумберг мав би сісти. Як ми, як ми перескочили? Да. Ні, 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 ні. Але накладіть ці закони, наприклад, на цих людей. Я, скажімо так. Змі було б класно, щоб зробили незалежними. Чи готові вони при сьогоднішньому ринку а, реклами? Нікому не готові. не, очевидь, не очевидь. готові. Знову ж таки, ну, ми бачимо конечно. схему, яку зробив Порошенко. Він продав свої канали журналістам, але виникає враження, що ходить як на свої. І останнє інтерв'ю, яке ми бачили, чи продав він канал, не продав. Я просто про шо, про що говорю що а, не відбулося деолірархізації змі. Навпаки створили схеми в е, традиційних олігархічних умовах, коли просто імітують це. І якщо ми хочемо зробити, щоб змі були незалежні, створіть рекламний ринок, запустіть бренди, не перестаньте їх переслідувати, щоб бізнес почав нормально жити, і тоді на нормальному якраз таки, частина ЗМІ помре. Це правда. Тобто не виживуть всі без цього, тому що їх накачують, Це так, як футбольні клуби. Да, коли а, луцький клуб а, в Львів літав літаком. Да, їхали спочатку автобусом в ровно і з ровно там 10 хвилин летіли. Ну тому, що бюджет такий, треба було кудись мільйон діти. Ну, от а коли треба зараз їздити за свої гроші, то вони їдуть автобусом. Нічого не відбувається. Так само зі змі. Якщо це олігархічна накачка, да, будуть літати чартером. А якщо потрібно робити, щоб виправдати свій бюджет, то будуть за менші гроші. Про теплі ванни на каналах прямий, там п'ятий так далі. Це ще одну програму треба робити. Останнє, у нас півтори хвилини. Тут радше так, оптимістична новина. От, наприклад, вже стало зимно. Хоч одна, в нашому понеділок да. ракової да, філії. Да, да, вже да, стало зимно. Діма вдягнув курточку, Діма перевзув чобітки. Я перевзув автомобіль на зимову розиму. Дмитро Гордон так само перевзувся. <реш> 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 От це підвівся, так підвівся. Да. Завершили. Я ж казав, що буде жарт. Хоча де тут жарт, я не знаю, але менше тим ми бачимо дуже багато. Відео у соціальних мережах, де буквально півроку тому Дмитро Гордон казав, що РНБО дуже класно. Зеленський да. наш президент, і тут хопа. Що сталося? Савік Шустер. Ну, не, що, я... що сталося? Я, відчував, <плес> <'ят> що, я дивіться, я не міняв ні, ні, ні туфлі. Я прийшов в тих же осінніх і не, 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 не міняв політичні вподобання. І знову ж таки, за Гордона я не можу відповідати. А Гордон насправді, при всій там критиці скепсису, Гордон сьогодні по меді. Діахватах і по найкраще а, ні, я я навіть по іншому скажу а, і по медіа присутності Гордон уже кандидат в президенти. Тому питання, чи буде Гордон ломом, який бере участь в конфлікті, чи Гордон сам може спробувати. Його реклама смішка? Нічого нічим не допоможе. Да, а, до речі, реклама смішка смішку. Якщо Гордона підтримує такий же медіапул суперлояльних олігархів і лідерів думок, які підтримали там, починаючи від доктора Коморовського, закінчуючи там э, відставними міністрами багатьох mm. різних урядів, то скажімо так, потрапити в фінал в нього шансів не менше ніж в Разумкова чи Порошенка. Кого ми теж сьогодні згадували, і знову ж таки, як далеко піде далі Якщо далірхізація піде так далеко, що і Зеленський сам потрапить під неї. Да mm -hmm. і Порошенко потрапить з бойком. Ну бойко ж теж власник медіа активів. Якщо розібратися, то потім ми можемо вийти. І ну і по великому рахунку, всі да власники в тому чи іншому там сайти мають, телеграм-канали мережі мають знову ж таки ферм ботів, ферма ботів на 5 тисяч на 10 тисяч акаунтів. Це медіа чи не медіа? Ну тобто, теж да. питання до, до суду, да і от тому тут питання: ну знову ж таки, та й гордо. Тоді питання сам він медіа має двісті мільйони. Ну, очевидно, що має ну коротше в деолігархізації кра... найкраще не вийти на самих себе. Як <с. каже, як каже Дмитрий Гардон: Ви такий прекрасний політтехнолог. Як вам удається бути? Микола, дивитись в нашій студії прекрасний політехло. Тепла ванна! Тепла ванна була для нашого гостя сьогодні? 10.51, друзі? Ми передаємо слово Ігорю Сімоночу і Жені Золотоверху. І звісно, що почуємося, і побачимося з вами вже завтра з У в ефірі програми Київ. Мені шоу а з 10.30 в ефірі програми Києву і навіть в таких ситуаціях будьте завжди на піднятому настрою, як ми сьогодні. Навіть в такі недоволі навіть в понеділ, доволі засмучені серйозні темі. все одно ми сміялися е, і так. було все класно. Тому і всім так само бажаємо класного дня. Діма Білобров, Олег борису їдемо далі.